Розтрощені тротуари і дороги та байдужість міської влади на чолі з Ігорем Тереховим. На Салтівці люди роками чекають ремонту у дворі багатоповерхівки, але й досі марно. Побували там і наші журналісти. От з палкою ходимо і падаємо, ноги ламаємо. І от скільки обіцяють, вже 3 роки обіцяють, і ніхто не зробили. Так емоційно реагують на бездіяльність міської влади на чолі з Ігорем Тереховим жителі будинку по вулиці Академіка Павлова, 160Б. Розтрощені дороги та тротуари не дають місцевим спокійно пересуватись у дворі. Якщо влітку це ще якось можливо, то зимою тут розпочинається справжній квест. Ну, це що зараз сухо, а от зимою, зима, за хлібом не можеш сходити. І лестниця у нас ніякая, на полступенечки. Говорили, зробимо ремонт, зробили, ніфіга. Повернулись і пішли. Нелегше й молодим матусям. У величезних ямах нерідко вони залишають колеса від колясок. Плохо з коляскою ходити. Дуже плохо. Дорогу не робили тут дуже давно. Місцеві розповідають, до стану доріг і тротуарів у їх дворі міським чиновникам діла немає. І з проханням хоча б залатати ями вони неодноразово звертались до міськради. Відповідь одна – не в цьому році. Эти ямы бесконечные. Детям на велосипеде невозможно проехать. Ну, то есть, как бы, спотыкаемся постоянно. Писали, да, 100 раз. 0 реакции. Крім того, люди обурюються, що міська влада на чолі із Ігорем Тереховим приділяє увагу іміджевим проектам та витрачає на них колосальні кошти. При цьому справжні потреби людей їх не цікавлять. У нас є файний парк, є файний зоопарк. А доріг у нас немає. Перед виборами зараз в інтернет зайдеш, дуже всі хвалять, який буде добре, як в нас буде красиво в зоопарку. А дороги, ну, можете зайняти, подивіться, що я буду розповідати. Вони кажуть саме за себе. Так і продовжують харків'яни жити у розтрощених дворах, поки Ігор Терехов зі своєю командою будує туалет у зоопарку за 31 мільйон гривень. Юлія Котелецька, Дмитро Позняков, Вечірні новини.